Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Досить таки тривало, перерва у нас вийшла, але ми повернулися не самі. Зате з ким ми повернулися? Подивіться, просто у нас в гостях полісмен, коп закарпатський Валерій Найман, заступник начальника управління патрульної поліції у Закарпатській області. Доброго ранку, Валерій. Доброго ранку. От будемо сьогодні говорити з вами трішки про те, що, знаємо, стартував новий набір, наскільки нам відомо. Поговоримо про це і, звичайно, не можемо оминути тему Великодня, чи планують якісь додаткові заходи, але це все поступово. Так, передусім розпитаємо вас, як у вас розпочинається ранок у звичайного полісмена? Так, як і звичайно статистично закарпатця, це з чашечки кави, мабуть. Ой, знайомо, правда, Яна? Так, я думаю, що це дійсно нічого нового, але всі ми люди і кава, чай – це обов'язково. Ну що ж, розкажіть нам трішки, будь ласка, про новий набір. Коли він стартував? У нас, я хочу розпочати з того, що він стартував ще в нас з 2017 року, і він є безперервним. Так. І навіть якщо ми укомплектуємося повністю, все одно набір буде тривати, тому що відбор триває близько півтора місяці, навчання 4 місяці, і це сумарна кількість виходить близько півроку. І за цей час, звісно, люди, хтось переводиться, хтось звільняється, хтось в декретні відпустки йде і тому подібне. Зрозуміло, це життя, і у кожного є свої моменти. Тому набор, він не зупиняється з 2017 року і продовжується. Зараз, на даний час, у нас також оголошений набір, який не зупиняється, і він, в принципі, включає в себе наступні етапи. Для того, щоб потрапити в патрульну поліцію, необхідно банально доступ до інтернету, мати електронну адресу свою, із якої подати заявку електронну на наш відомчий сайт patrulpolice.gov.ua. Це сайт департаменту патрульної поліції, де є розділ вступу в патрульну поліцію. Є такий розділ спеціальний, де заповняється банально заявка, указуються свої анкетні дані і заповняється той підрозділ, якому бажає служити кандидат. Тобто заходить в інтернет, вписує свої дані, записує, бажає служити в управлінні патрульної поліції в Закарпатській області, нажимає клік і чекає вже запрошення на ту ж електронну скриньку, яку він вказав, з якої він заходив, на, так би мовити, перший такий... Ось таке, так детально ми абсолютно, мені здається, до дрібнички поговорили, але, наскільки знаємо, має бути ще і громадянство України. Трішки поговорили ми з вами поза ефіром про це. Так, звісно, у нас є певні вимоги. Основні вимоги до кандидатів – це повинен бути громадянин України, так. Вік 20-35 років, наявність посвідчення водія категорії Б, повна загальна середня освіта і готовність, звісно, готовність донесення служби будь-якому куточку України. Так же само повинна бути і дається згода на це. Ну, в випадку, якщо от кандидат на 100% підходить от за цими параметрами, що далі? Як відбувається відбір, які тести і так далі? Далі кандидат, приходить заявка йому на те, щоб він пройшов перший етап відбору – це тестування. Це тестування на загальні навики, на перевірку рівня його аналітичних здібностей, логічних, перевірка IQ кандидата. Це два блока по 60 запитань. Якщо кандидат набирає мінімальну кількість балів для проходження на наступний етап, тоді йому так же само на електронну адресу приходить лист, в якому вітають його з успішним проходженням першого етапу і запрошують на наступний етап. Наступний етап – це другий етап відбору у нас, це проходження військово-лікарської комісії. Це вже йде дослідження кандидата на його, так би мовити, профпридатність, чи може він за своїм станом здоров'я проходити службу, чи може він буде витримувати ті навантаження, які покладаються на поліцейського, чи стан здоров'я дозволяє йому в подальшому служити в поліції. Після успішного проходження військово-лікарської комісії, це близько 10-15 лікарів, наступний етап – це проходження фізичної підготовки. Я сам особисто є головою комісії з фізичної підготовки.
У нас він включає для жінок це 100 метрів кілометр згибання-розгибання рук в позиції лежачі. Для чоловіків це так же само 100 метрів кілометр і комплексна силова вправа 30 секунд згибання-розгибання рук і 30 секунд наступних це вправа на прес. Так же само на кожний етап і на 100 метрів, і на кілометр, і на комплексну силову вправу є свої нормативи, які передбачають відповідне оцінювання. Оцінювання починається на двійку, трійку, четвірку або п'ятірку. Тобто і визначається вже рейтинг, хто який кращий рейтинг набрав, зрозуміло, хто більше балів набере, як починаючи на першому етапі відбору на психологічному, тестуванні на загальні навики, так же само і на фізичній підготовці. Так же само йде рейтингове оцінювання, хто більше набере балів. Ми говорили, ви згадали про те, що нормативи 100 метрів кілометр згибання, розгибання рух. Що це таке? Це біг на 100 метрів, так. Біг на кілометр. І згибання, розгибання рук в позиції лежачі – це віджимання, по-простому говоря. Ага, зрозуміло. Тобто для того, щоб трішки більше просвітити наших глядачів, щоб вони орієнтувалися, бо, можливо, словосполучення вибило. Особисто я подумала, що от дають декілька людей, і ви маєте їх скрутити. По-простому говоря, це просто віджимання. Це ж те саме, що саме проста вправа, яка виконується ще на уроках фізкультури в шкільному віці. А скільки треба віджатися? Для дівчат це 25, 30, 35. Ти згадала наші походи у спортзал, а чоловіки? Все залежить від вікового діапазону. Тобто до 20 це одна кількість, до 25 інша, до 30, до 35. Все ділиться на вікові групи. Ну тобі би вже менше, Даліяна, тобі 30, так. Тобі не можна більше. На вантажі. Навпаки, якщо чим старша людина, тим менше кількість разів. Ну я в тебе вірила б. Що ж, і поговорили ми про те, що, до прикладу, все вже нормально і з психікою, і з інтелектом нормально, і з фізичною підготовкою, і потім на якийсь атестацію, я так розумію, їдуть патрульні в якийсь з міст. Я ще не договорив, що у нас четвертий етап відбору. Це психологічне тестування. Це близько 400 запитань і співбесіда з психіатром, де визначається рівень взагалі патрульного, наскільки він психологічно може, психологічно стійкий, наскільки він зможе психологічно нести службу. І останній, п'ятий етап, це співбесіда з комісією. Комісія у нас складається, це двоє поліцейських, двоє представників з обласної державної ради і один представник з громадської організації. Голосують, визначають, наскільки кандидат вмотивований, наскільки він зможе працювати і наскільки він готовий до цієї служби саме. Голосування проходить за більшістю, тобто треба 3 голоса, тоді кандидат проходить. Якщо є рівна кількість голосів, один утримався, 2-2, визначається, тоді останнє слово залишається за головою комісії. У вас 3, так, і ви проходите далі. Щось нагадує. Після того, як він пройшов успішно всі етапи відбору, це можна сказати вже оцей день, що він вже дійсно буде прийнятий на службу в поліцію. І від цього дня вже, в принципі, він починається його трудовий стаж. Негайно його направляється найкоротший термін на навчання. Зараз у нас вдало працює академія поліції в місті Києві, яка, в принципі, готує майбутніх патрульних поліцейських. 4 місяці курси, за 4 місяці виснажливого навчання, багато цікавих і різноманітних тем, які будуть в подальшому використовувати, застосовувати поліцейські в своїй діяльності. І після того успішного складання всіх уже безпосередньо під час навчання всіх заліків, тоді вже він направляється до несення служби, той підрозділ, в який він подавав заявку з самого початку. Весь час, я ще раз нагадую, від самого початку, коли подає заявку і коли вже він приходить на службу, це близько займе 5,5-6 місяців. Однак той день, коли він вже пройшов співбесіду і вже визначилася комісія, що він буде поліцейським, що він дійсно підходить по всім критеріям, тоді вже він від цього дня вже отримує заробітну плату і направляється на курси, коли йде на курси, так же само отримує заробітну плату.
У повному обсязі. Я от уже також задумалася, бо перед ефіром нас пан Валерій також агітував. Ну, ми з Яною, я думаю, теж би з цим впоралися. Я навіть не знаю, якби ми зараз зняли з себе мікрофони, наушники і ну все, забирайте нас, ми йдемо. Хто працював тут? Друзі, ми, знаєте, от трішки про це поговорили і насправді досить цікаво виходить. Дійсно, якщо вас зацікавило, обов'язково звертайтеся. Ну і от хотіла ще поговорити про те, у нас наближаються Великодні свята. Все ж таки, чи планують якісь додаткові заходи? От знаємо, буває спокійно, буває неспокійно. Так, звісно, враховуючи те, що у нас зараз будуть Великодні свята, ми збільшуємо присутність наших екіпажів на момент проведення церковних служб в місті Мукачеві. Збільшуємо присутність наших екіпажів, підтягуємо десь людей, десь збільшимо присутність, збільшимо екіпажі, і ми зможемо забезпечити на належному рівні публічну безпеку та порядок у місті Мукачеві. Добре. Так, це дуже тішить, тому що піст говіння, як то кажуть, і коли він закінчується, все, починаються гулянки, тусовки і відпочинок. Інколи це все завершується не надто спокійно. Що ж, сьогодні в нас був у гостях начальник, заступник начальника, можливо, це десь і проекція «Майбутнє», заступник начальника управління патрульної поліції у Закарпатській області Валерій Найман. Дякуємо вам за таку вичерпну розмову. І говорили ми про набір у патрульну поліцію. Він триває. Ви можете також долучатися до лав патрульних закарпатських копів. Ну а також говорили про Великдень і якісь захисні міри, які будуть також влаштовувати. Ну що ж, Яна, ми готові прощатися. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Я думаю, ми ще неодноразово тут побачимося. Я думаю, після такої нашої розмови, можливо, хтось із вас і заявку подасть сьогодні. Надії є. Їх, знаєте, життя таке непередбачуване. І я думаю, що рано чи пізно, можливо, хто його знає. Друзі, давайте залишайтеся з нами. У нас 9:17 на годиннику. Буквально з декілька хвилин ми повернемось.